У зоні АТО загинув український сапер. Ще одного поранено. Військовики підірвалися на вибухівці, повідомляє штаб АТО. З подробиць відомо, група виконувала бойове завдання, розміновувала територію на Донеччині. На місці події працюють представники військової служби правопорядку. Ну а за минулу добу внаслідок обстрілів ніхто з бійців не загинув. У Новоолександрівці біля Попасної поранили одного українського армійця. Порівняно з попереднім днем ворожих провокацій на передовій зафіксовано вдвічі менше. У ранкових зведеннях йдеться про 37 обстрілів. Гарячі точки незмінні. На Луганщині противник, як і раніше, зосереджений на двох районах – Попаснянському і Станично-Луганському. На Донеччині обстрілює Авдіївку і села біля Горлівки. Попри мінські домовленості, б'є з усієї забороненої зброї. А на приморському рубежі використовує ще й реактивну артилерію. Підрозділи противника 4 рази відкривали вогонь з переносних ракетних установок «Град-П», так званий «Партизан». Вогонь вівся по Широкіному, і при цьому противник випустив 20 ракет. І крім того, тут бойовики застосовували міномети та вели вогонь з танків та бойових машин піхоти.